Знаєте, у демократичні суспільства, які обирають лідерів сьогодні, а ті лідери визначають відношення тих держав до України, насправді хочуть просто комфортно жити. Так само було і наприкінці 30-х років перед Другою світовою війною. Не хотіли воювати, думали, а якось минеться, Вот такой вопрос, Василий. Я хочу уточнить ваше мнение. А не кажется ли вам, что частично в этом виноват сам демократический строй? Я сейчас поясню, почему. Звичайно. Вот есть каденция, ну, чаще всего это 4-5 лет. Она в партии каденция, в Германии, она у президентов такая каденция. И причем в большинстве стран еще и ограничено 2 каденциями. В некоторых нет, в некоторых нет. То есть задача политика не думать стратегически, вот как думали там монархи какие-нибудь. Это же страна его все равно остается, так, да? Так. А вот он Макрон. Вы выхопили просто. Главное, чтобы при мне в Париже было хорошо, а после этого до трава не расти. И просто вот этот горизонт планирования, да, он автоматически у них упирается в стенку конца каденції. Лично. Вихопили в мене ці слова. Я лише вчора одному натівському офіцеру пояснював саме слабкість їхнього суспільства. Путін забезпечив, Росія забезпечила безперервність влади, скажімо так, шовіністичної влади, проімперської влади. Какая бы ни была, это все прилагательное, но она действительно непрерывная. Північна Корея забезпечила цю спадковість влади по-своєму, Китайська Народна Республіка по-своєму забезпечила, у деяких африканських племен це по-іншому теж, але забезпечено. І оці країни, вони дійсно, визначивши свої національні інтереси, скажімо, там, ліквідацію України як незалежної держави, там, приєднання Білорусі, там, ліквідацію Польщі, визначивши десь на рівні РНБО, на рівні еліти, оцеї безпекової, вони можуть планувати і робити це десятки років. На відміну від демократичних суспільств, де люди для того, щоб бензин не подорожчав там на кілька центів, вчора вибрали лівих, а завтра виберуть правих, а ті праві, виявляється, вже давно фінансуються Російською Федерацією чи ліві. Так, тобто там дійсно міняється, і кожен, хто стане там при владі, він планує на 4 роки, щоб ще раз залишитись при владі. Йому треба, щоб не було війни. У них не було війни. Правильно, кожне суспільство вибирає політиків, щоб воно забезпечувало йому життя комфортно, бюргеру, буржуа там, чи мешканцю Британії, вони хочуть гарно жити. І пояснити їм, що їм зараз потрібно гірше жити, для того, щоб ризикувати, втягнути власну країну у ядерну війну з Російською Федерацією. Через Україну. Навіть в економічну так, війну. Через Україну, яка потопає насправді в корупції, яка досі на офіційному рівні не визнала цієї агресії, яка вже, Господи, 7 років мириться з цією агресією.